Продовжуємо випуск. 60 призових місць, 17 шкільних предметів. Такі результати показали учні 19-ї школи на міських олімпіадах. Таким чином навчальний заклад випередив всі загальноосвітні школи міста та більшість ліцеїв та гімназій за кількістю призерів. Вітали переможців олімпіад 12 лютого в концерт-холі «Юність». Свято під назвою «За честь школи» вже стало доброю традицією. Цьогоріч воно проводиться в 10-й раз. Найталановитіші та найрозумніші учні отримали в якості приємного бонусу батьківські стипендії, а також концертну програму за участі співочих та танцювальних колективів міста. Є у нас хлопці, які вже побіділи на обласних олімпіадах, стипендіати президента України. Вот. Это большая радость для них, большая радость для их родителей, большая радость для учителей. И мы стараемся вот такое непростое время сделать праздник, чтобы показать, что образование у нас живет, что оно развивается, что у нас есть талантливые дети, вот, и что у нас все получится. Сначала я не могла поверить. Ну, конечно, это больше не моя заслуга, а заслуга педагогов, которые учат нас, вкладывают в нас душу и требует в ответ только самоотдачи. Я получила такой опыт, что, думаю, теперь мне будет легче сдавать и внешнее независимое оценивание. И это придало уверенности в себе, так что пробуйте себя, демонстрируйте свои таланты и никогда не сдавайтесь.